Дуже дякуємо за слова привітання, які скерував до нас отець Кустош Михайло. Тішуся, що і в цьому році можемо зустрітися тут, у підніжжя Божої Матері, нашого дієцезіального санктуарію, і представити їй всі наші молитви, наші інтенції, наші радості, наші трудності. І в цих намірах, з якими ви у сьогодні прийшли до неї, відправляю цю святу месу, щоб вона нас вислухала і представила це все своєму найдорожчому Синові Ісусові Христові. Відпустив синів Ізраїля з землі своєї. І наказав Господь Моїсеєві та Ааронові в землі єгипетській: «Місяць цей нехай буде вам початком місяців». Чим, Господи, віявіться чудо за всі його добродійства для мене, я підніму чашу спасіння і прикличу ім'я Господа. Христос з мертвих став яко перший спośród тих, co померли. Ponieważ bowiem przez człowieka przyszła śmierć, przez człowieka też dokona się zmartwychwstanie. I jak w Adamie wszyscy umierają, tak też w Chrystusie wszyscy będą ożywieni, lecz każdy według własnej kolejności. Коли він промовляв ще до народу, то його мати та брати стояли на дворі, бажаючи з ним говорити. Каже один до нього: «Он твоя мати і твої брати стоять на дворі, бажаючи говорити з тобою». Тоді він відповів тому, що говорив до нього: «Хто моя мати і хто брати мої?» Казавши ж рукою на своїх учнів, мовив: «Ось моя мати і брати мої, бо хто чинить волю мого Отця, що на небі, той мій брат, сестра і мати». Дорогий отче Станіславе, кустошу ордену отців францисканців в Україні, шановна пані консул, всечесні отці та богопосвячені особи, улюблені брати і сестри, дорогі паломники. Наші паломницькі шляхи привели нас до Більшівців, щоб віддати шану Марії і ще раз їй довірити нашу долю. Приходимо до матері, яку просимо, щоб прийняла нас під свою милість, щоб не відкинула нашої щирої молитви і була опікункою нашої складної і відповідальної дороги до святості. Приходимо до тієї, що виправила вину першої земної матері Єви, яка повірила в обман сатани і простягнула свою руку до зла. Ми тут, щоб скласти подяку за її відвагу і готовність виправляти те, що зіпсували у наших відносинах з Богом наші прабатьки. Виходячи в дім Марії, у цьому році хочемо особливо придивитися до її дому. В
році святого Йозефа, обручника Пресвятої Діви і опікуна церкви, подивимося на його роль в утворенню сімейного вогнища. Дозвольте отже сьогодні поставити на перший план святого Йозефа, покірного опікуна Марії і Ісуса. Нехай він промовляє до нас своїми вчинками. Він святий, дуже тихий, який нікому не нав'язується. Тому подивимося сьогодні в цьому санктуарі на те, чого вчить нас святий Йозеф. Згадаємо лише деякі його постави. Вибираючи їх, я намагався мати перед очима контекст нашого щодення, і я переконаний, що в цьому часі ми потребуємо саме його прикладу і заступництва. Святий Йозеф перш за все вчить нас відповідальності. Саме йому за дивних і таємних обставин Бог довірив Марію, яка зачала від Святого Духа. Знаємо, як складно було повірити у все це. В таких драматичних умовах прийшла з допомогою віра і довірливе ставлення до Бога, від якого він почув слова. «Не бійся, Йозефе, взяти до себе твою жінку. Тому, будучи людиною праведною, яка несла в собі всю спадщину Старого Завіту, він покірно піддається Божій обітниці. Його відповідальність стає даром для святого сімейства, а для нас сьогоднішніх – зірцем, щоб не загубити дороги чеснот, не бути байдужими і холодними у тому, щоб розпізнавати і виконувати Божу волю. Дивлячись далі святого Йозефа, бачимо в ньому вчителя мовчання. Євангелисти не записали жодного його речення, натомість описали його вчинки, для виконання яких не потрібні слова, потрібна готовність діяти. Нехай цей приклад відродить в нас пошану до мовчання, цієї прекрасної духовної чесноти. Вона потрібна нам в цьому сучасному світі, наповненому неспокоєм і непругою посеред розгубленості, суєти і галасу. Мовчання святого Йозефа нехай навчить нас зосередження та входження у внутрішній світ відкритості на Божі натхнення. Нехай навчить нас молитви, яку Бог вислуховує в тайні нашого серця. Нехай мовчання святого Йозефа навчить нас, що таке родина, яка є спільнотою любові, де мовчання не раз стає золотом, що приносить згоду і зрозуміння. Бо часом краще сказати не одно слово менше, ніж на одне єдине слово більше. Часом краще вирахувати мовчанням, ніж програвати сварку. Мої любі, святий Йозеф є для нас також учителем споглядання контемплації. Поряд з тяжкою працею, яку він виконував кожного дня, святий Йозеф дивився на малого Ісуса, який грався або ж спав на руках Марії. Це він був сенсом його життя. Тому думка про дитя і його матір примножувала сил до праці для їхнього добра. Для нього час був даром, щоб затриматися над Божим Словом і в ньому відкривати правду і сенс своїх земних днів. Таке вміння зроджується з доброго і плідного слухання Божого Слова. Йозеф так був наповнений Словом, що умів розпізнати його навіть у вісні. Це Слово наповнювало все його серце. Це слово не було для нього випадковістю, воно об'являло Божу волю. Вчимося такої слуханності Божим натхненням до добра. Одній зі своїх проповідей відомий теолог Карл Ранер говорив про нашого святого,
Йосиф прийняв до себе того, хто прийшов викупити свій народ від його гріхів, ту святість, якій можна було дати ім'я Ісус, Бог є спасіння. В мовчанні він вірно служив Слову Отця, яке стало дітям його убогого світу. І люди назвали свого відкупителя сином Тесі. А коли предвічне Слово далося чути у світі через послання доброї новини, Йосиф відійшов з цього світу непомітно, як хтось, хто вже зробив свою тиху справу. Однак життя цієї звичайної людини мало сенс. Той єдиний сенс, про який йдеться в житті кожної людини – Бога і Його втілену ласку. Можна було сказати до Нього: «Слуго вірний і добрий, увійди в радість Твого Господа». Улюблені брати і сестри, кожний з нас має свою дорогу і своє покликання. Тому берімо приклад зі святого Йосифа, щоб ми були вірними покликанню аж до кінця життя в радості і в смутках, посеред труднощів, і тоді, коли все йде добре. Разом з ним будуймо Господню церкву і любімо Ісуса всім серцем, забиваючи про себе. Будьмо вірними щоденним обов'язкам. Святий Йосиф є також покровителем тих, які загубили дорогу до Бога, додому Отця. Він показує, що єдиною дорогою є Ісус у своїй церкві. Святий Йосиф наслідував батьківство Бога, джерела всілякого добра, тому він разом з ним чекає на загублених на порозі дому, яким є Церква Христова. Це у спільноті церкви Отець пригортає нас до себе. Маємо доброго покровителя для усіх. Для бідних, для робітників, для емігрантів і вимушених переселенців. Він приклад для нашої молитви, дисципліни серця, приклад батьківства і покровитель вмираючи. Черпаємо з багатства його духовного життя. Він нам може показати дорогу до Ісуса і Марії. А благодаті Його опіки ми зазнаємо тоді, коли відкриємо серце на міць Його заступництва. Разом з Марією і Йосифом будуємо добро сім'ї і церкви, щоб добре і спокійно закінчити біг нашого життя, зберегти і віру, і здобити спасіння. Разом з Марією і Йосифом подружуємо крізь життя, роблячи добро, щоб увійти у радість неба. Амінь. Молімося за Святу Церкву, щоб за посередництвом Пресвятої Діви Марії росла і зміцнювалася віра її дітей. А вона взяла нас під свій святий покров. Прийми нас як своїх братів, а в вічності благоволи прийняти нас до свого царства, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Чини просимо, щоб і наші голоси приєдналися до них, радісно з ними взиваючи. Беріть і пийте з неї всі, це є чаша крові моєї, нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин. Прощимо смертною, Господи Ісусе.
Дякуємо Тобі, Боже, хліб життя і чашу спасіння, і дякуємо за те, що Ти нас удостоїв предстати перед Тобою і Тобі служити. Досконалій в любові разом з нашим папою Франциском, нашим єпископом В'ячеславом та всім духовенством. Нехай святиться ім'я Твоє і прости нам провини наші. Твоє царство і сила і слава навіки. Мир Господній нехай завжди буде з вами. І з Духом Твоїм. Передайте один одному знак миру. Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу, блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані. Призивайте до надії, а Бог зціляє. Любите, а Бог обожнює. Нехай Він найсвятіший нас супроводжує. Нехай розтоплює серця закам'янілі. Нехай говорить в кожному розуму. Нехай кожен відчує сутність Божу. Серця францисканського місіонера і молоді за службу музичну.
Я також хочу подякувати сестрам, мужчинам Руні Римської за прекрасну цього храму. Я їм вже вдячний Богу і вам, що ви не підвели, не забіли Матки Божої. Я думав, що після пандемії буде важко вдрожити і зробити це паломництво. Але я можу на сьогодні дивитися, з кожною рукою